Коли зараз кажуть про російські настрої, да ніфіга подобного. Люди хотіли жити так багато, як в Москві або Санкт-Петербурзі. А Київ не надихав? Київ не надихав. Відсоток тих, хто був за Україну, він був десь там 15. Ти сказала про освіту. Так от, освіта – це була найслабша ланка. Війна просто як прожектор показує, хто є хто, але не робить, не змінює людей. Він бачив людей, які йому в мікроавтобус запіхували телевізори і залишали свою маму, бо вона не вміщалась. Чим довше триває окупація, тим менше вона подобається тим, хто її вітав. Тобто у них така недоросія. Тому, дітки, ми з вами будемо казати саме так, що всіх вбила Україна. Ти зразка 24-го року. Хочеш повернутися в Маріуполь, коли його деокупують? Ні, я не хочу. Привіт, це Бабель. Сьогодні у нас в гостях головна редакторка маріупольського сайту 0629 Ганна Мурликіна. Аня, привіт. Привіт. Я хотіла дуже з тобою поговорити. Ми з тобою зустрілися на одній з конференцій, і ти мені там за 5 хвилин розказала якусь історію вашого сайту, про який я, звичайно, знала. Якраз це навіть і дивно, тому що всі, мені здається, великі медіа про твій сайт знали. Це був один з найбільших регіональних сайтів. Нагадай, яка у вас була кількість відвідувачів за місяць? 4 мільйони. 4 мільйони – це дуже багато. 4 мільйони для регіонального сайту – це дуже багато. І тому ми знали, ми брали у вас новини, коли я працювала в таких центральних медіа. І ти дуже коротко розказала свою історію. Мені здалося, що це дуже цікаво. Це дуже цікава історія про те, як медіа пов'язана з містом, місто з країною. І коли вмирає місто, вмирає і медіа. І вона така і трагічна, але мені здається, головне, вона дуже повчальна. І я б хотіла, щоб ми сьогодні про ці уроки поговорили, і взагалі про твій досвід, і, можливо, головне, зробили якісь висновки для себе. Тому що я не думаю, що зараз хоч одне місце в Україні, місто застраховане від того, що воно абсолютно захищено силами оборони. Розкажи дуже коротко про те, якою була редакція сайту 0629 там, за місяць до повномасштабного вторгнення. Як ви виглядали? Нас було 6. Це була така команда стала, яка працювала, фактично не змінюючи свій склад там, протягом останніх 10 років. У нас тільки там, останній рік долучилася одна нова журналістка, Марина Малошна. Зараз вона воює, я дуже нею пишаюся. От. А так ми просто от були саме таким от організмом, дуже таким 6 людей робили 4 мільйони відвідувачів? Так. Для центральних медіа це якийсь нонсенс. І ми робили багато відео, єдине, що ми не пробували, це подкасти, просто тому, що це була абсолютно незнайома нам така площина, і треба було вчитися і брати гроші. Бо гроші – це завжди те, що було для нас найскладнішим, тому що ми їх заробляли самі, і ми існували виключно за рахунок реклами, і у нас не було якихось там політичних, впливових друзів, які б нас фінансували, що мені завжди подобалося в Маріуполі. Постійно деякі люди впливові сперечалися, хто ж нам платить і хто нам замовляє музику. І дуже часто одні казали, вони належать там Тернавському, ну умовно, там, да, ні, вони належать Ахметову, чи ще там щось. І я завжди як редакторка думала, ну раз таки протиречиві твердження, значить ми йдемо правильним курсом, тобто так по центру і ні до кого не схиляючись. І наша така була завжди стратегія давати об'єктивність попри свої власні уподобання. І це було просто наше кредо. Ми ніколи не цуралися сказати щось позитивне про дію влади, якщо вона дійсно того заслуговувала, і це дуже дивувало інших і дезорієнтувало їх, бо вони не розуміли, якщо ми опозиція, то чому ми раптом хвалимо? А якщо от так ми працювали. Яка у вас лінія партії, да? Да. І це ж розгадати намагалися завжди. Перед війною, ну, я хочу 2 слова про 14 рік, бо та наша команда, вона навіть була меншою, бо Саша Гудільник, який зараз в полоні. І я хочу нагадати, скористатися цим, що нам треба боротися за тих, хто в полоні. Він долучився пізніше, а в 2014 році це взагалі була така дівоча команда,
Я в декреті з маленькою дитиною, і двоє, які просто ходили під оті всі страшні мітинги, під загрозою бути побитими, бо вони не могли сказати, що вони журналістки сайту 069, бо їх от просто однозначно одразу розірвали б на шматочки. Кожної неділі, суботи до нас в офіс приходив натовп з битами, бити нас, бити наш офіс. Чому субота-неділя? Бо це така специфіка заводського міста. Люди працюють, вони мітингують по вихідних, розумієте? Їм нема часу мітингувати в будні, тому от суботу-неділю. Ну, я про 14-й рік, до речі, тебе ще запитаю. Тобто напередодні повномасштабного вторгнення це команда з 6 людей. Так. У вас був незалежний інвестор, правильно? Це не політик. У нас взагалі не було інвестора. Це реклама бізнес. Акціонер. Ні. Це виключно реклама з маленького маріупольського бізнесу. Сайт кому належить, врешті-решт? Підприємцю. Ну, тобто у вас є власник сайту. Є власник, але він може не давати кошти, але він власник. Так, він власник, але він не інвестував власні гроші в наш розвиток, бо ми інвестувалися за рахунок того, що заробляли. І він айтівець. Так. Так? Це айтівець. Ваша команда очікувала, що буде війна, і готувалася якось до цього? Тому що ти, мені здається, казала, що ти прям не думала, що вона обов'язково буде. Я думаю, що більшість людей в Маріуполі не думала, що буде така повномасштабна війна. У нас останні місяці перед повномасштабкою дуже багато в Маріуполі було іноземних гостей, іноземних журналістів. Вони всі йшли, в тому числі до нас, бо їм треба зорієнтуватися, де там що, і спитати настрої суспільства. І вони всі очікували в Маріуполі побачити якісь БТРи на вулицях, щось якісь там, я не знаю, мішки з піском, щось таке. Але нічого не було. От просто таке прекрасне сонячне місто. Люди взагалі не думають про війну. Ми проводили опитування дуже багато напередодні. І це була така тотальна недовіра взагалі будь-яким твердженням, що буде війна. І цікаво було б навіть мені, чесно, там дізнатися долю деяких жінок, які нам на камеру кричали: та то все ваше, бандеровці, не смішить, яка Росія, Росія наші друзі. І такі були, да? Які от так. Тому я пригадую такий свій яркий спогад. Ми були в коворкінгу, наш офіс був в коворкінгу, там було багато айтішників з різних там компаній. І я постійно в цьому інформаційному полі війна, скоро війна, всі мене про це розпитують. І тут я дивлюсь на них, а у них все хорошо, у цих айтишників. Вони просто як, п'ють каву, спілкуються про кіно, про поїздки, і хто там куди буде мандрувати. І я думаю, боже, щасливі люди, вони живуть, взагалі не думають про те. Я виходжу з офісу, а тут люди ходять, просто ресторани забиті, всі таке безтурботне життя. І я ловила себе на думці, що це жахливо, що моє життя, воно таке от просто через мою роботу просто спотворено. А виявилося, що воно було якраз реальним. Воно виявилося реальним, і більше того, виявилося, що я більш готова до всього, що буде, ніж ті люди, які жили безтурботним життям, бо вони пережили жахиття. Знаєш, мені дуже цікаво, я можу там уявити, як Київ виглядав напередодні, тому що, звичайно, ми тут і жили, і працювали. Так само була частина людей, яка не вірила, дуже багато людей там з журналістів не вірила, відомих яких політичних оглядачів не вірила. Тобто це нормально, у нас було схоже. Але мені дуже цікаво, а яким Маріуполь підійшов до повномасштабного вторгнення з точки зору настроїв людей? Не знаю, якщо просто відношення патріотів до ватників. І взагалі, я думаю, що якраз тому я казала, що про 14 рік спитаю, мені цікаво, як Маріуполь прожив з 14 до 22 рік, тому що тоді ж уже було, це була точка, коли було зрозуміло, що Маріуполь можуть завоювати, був опір, місто відбили. І нібито в головах людей мало щось змінитися. От цікаво, яким було місто перед цим? Як ти відчувала свою аудиторію людей? Я вперше після 14-15 року відчула, що у нас взагалі розкололося.
Бо я до цього такого не відчувала, ми просто працювали. Ніхто не ставив собі ніяких зайвих питань, ти там за кого. Його не було до 2014 року. Тому, коли зараз кажуть про російські настрої, про те, що тут завжди хотіли до Росії, да ніфіга подобного. Люди хотіли жити так багато, як в Москві або Санкт-Петербурзі. Вони бачили цю картинку по телебаченню російському, бо у всіх були тарілки, всі дивилися російські канали і думали, що так живе вся Росія, їм хотілося пенсії, як в Росії. А Київ не надихав? Київ не надихав. Ні, не надихав. Не знаю чому. Не знаю. Але я думаю, що в першу чергу це гроші. Бо дуже близько, дуже багато родичів. Дуже багато родичів в Ростові, в Таганрозі, і це просто така дуже плотна комунікація завжди була. Мешканці Новоазовського заробляли гроші по той бік. Вони просто вивозили рибу і продавали її не у нас, а там, тому що там дорожче. Ціни вище, зарплати вище, і всім хотілося жити так. От думали, що так. Київ слабкий, а Росія сильна, вона ж така всемогутня. Це тяга до сили, мені здається, що вона трошки від минулого, від того, що тут дуже багато. Щоб всі боялись. Да. Це таке спосіб самозатвердитися, мабуть, так. Бо людина важко працює цілими днями на заводі. І це відбувається поколіннями. Це ж цілі династії. І цей спосіб мислення, коли ти повністю залежиш від працівника, від роботодавця, да, від великого власника цього заводу, і ти голосуєш, як він скаже, ти ходиш там на заходи, якщо він там тебе покличе, бо ти залежиш від нього. Це сковує абсолютно будь-які прояви ініціативи, там, підприємницької діяльності. Все це накладає відбиток на спосіб мислення людей. І я скажу, що будь-які твердження щодо відсоткового такого співвідношення, скільки там проукраїнських, що це все досить умовне і зі стелі взяти цифри, тому що досліджень глибоких ніхто не проводив, на жаль. Але, наприклад, міська рада Маріуполя, та, яка була обрана в 2015 році, вони замовляли цю соціологію для себе, для внутрішнього користування. Вони її не оприлюднювали. Але під час одного з інтерв'ю мер давав мені інтерв'ю, і я у нього про це запитала. Він не казав точні цифри, але він сказав, що коли вони обралися перший раз в 2015 році, то відсоток тих, хто був за Україну, він був десь там 15, може трошки більше. А більша частина була проти. Коли вони обиралися друге, в 2019 році, то це навпаки помінялось. Прямо так? Да, прямо так. Він сказав, що великий відсоток людей був ті, які ні за кого, ні за кого. Він був там відсотків 60, тобто така велика частка людей, які були ні за кого і які стали на бік України, тому що бачили, як навколо змінюється місто, як вкладаються ресурси, як завдяки там українській децентралізації, як змінюється місто, і вони стали підтримувати Україну. Я думаю, що насправді це така тимчасова позиція, бо люди, які змінюють свої погляди відповідно від того, скільки грошей вклали в місто, вони точно так же змінюють свої погляди, коли змінюються прапори. Тому я думаю, що але теж це таке умовне, неточне твердження. Я думаю, що відсоток людей, які за Україну, які за Росію, він не змінюється. Він такий сталий. Тобто ти думаєш, що це так 20%? 20 і 20 з двох боків. А все інше – це такий прошарок, які коливаються. Ага, тобто ти думаєш 20 за, 20 проти, всі інші, хто дасть більше грошей і стабільності, так? Я так розумію, знову ж таки, ці всі контексти нам важливі, що у вас до повномасштабки місто і всі медіа належали Ренату Ахметову. Тобто це більше, таке, 90%. Заводообразуюче. Ага. Да? Щось робили за цей час для того, щоб ці 20% якраз змістити там, щоб про українських стало, наприклад, 40. І я не про гроші, не про те, щоб збудувати новий театр. Тобто якась робота в школах, це завжди принципово, да? Якась освіта, культура, щось таке робилось? Ти відчувала це? Я відчувала теж, що наша влада, яка з 15-го року обралась в місті, вона протипринципово на 100% змінилася і оновилася. А яка це була партія? Це, Опозиційний блок,
Колишня партія регіонів. Потім вони створили блок Вадима Бойченка, тобто спеціально для місцевих виборів під його ім'я. От. Але фактично це була партія Ахметова, тому що він по квоті, у них якісь домовленості були з Опоблоком, він по квоті ввів своїх людей, безпосередньо працівників підприємств своїх інвестовських, і 50%, може трошки менше, саме політиків, які штаб цієї партії йому порадив. Ну, якісь там у них домовленості були. Саме так формувався ця міськрада. Так от, ця команда, вона дуже заточена під соціології. Вони ці соціології, про які я згадала, вони постійно робили. І питали про все людей, що їх там на першому місці хвилює, на другому. І вони підлаштовувалися реально, можливо, як справжні політики, під ці загальні суспільні настрої. І тому було дуже показово в 2015 році, як все, що торкалося теми України, патріотизму, звільнення Маріуполя від банди ДНР, Азова і таке інше, мера не було в місті. Ну, тобто це була показова історія. Він просто виїжджав під різними приводами в Києві. Тобто дати якісь? Ну, дати якісь пам'ятні, да? От все, там якісь заходи культурні, щось треба там, от День звільнення міста. Мається на увазі вже від банд ДНР, це 13 червня, і це так свято. Так от наша мерія жодного разу не долучалась до організації цього свята. І її організовували громадські організації і плюс Азов. І от такими спільними зусиллями. Не хотіли асоціюватися нічим Він не хотів проукраїнським. Тому що він бачив соціологію і думав, у мене ж тут тільки 15% за Україну, там всі інші ж проти, тому я буду отак. А потім, після 19-го року, картина стала просто докорінно іною. Вони всі одягли вишиванки, бо вони побачили зміни у суспільстві. Звичайно, що мені здається, що найбільшу роботу з українізації суспільства робив громадський сектор. І він у нас був дуже потужний, мені здається, він сильніший, ніж в багатьох інших містах точно. І, звісно, що у нас просто стала столиця українських фестивалів, дуже різних. І Маріуполь виграв право стати культурною столицею України. І це був просто культурний шок. Ренесанс. Ренесанс, це правильне слово, ренесанс. І мені здається, що це дуже круто. І освіта, ти сказала про освіту. Так от, освіта – це була найслабша ланка. Найслабша завжди. В 2014 році директори шкіл вирішили відкрити школи для проведення незаконного референдуму. І тільки втручання журналістів, ми в тому числі почали першими бити на спалах про те, що ви робите це незаконно. І тоді вже департамент освіти, Зіновія Дмитрієва його тоді очолювала, вимушена була реагувати і заборонити директорам відкривати школи. зараз вона в окупованому Маріуполі разом з чоловіком, і вони там відновлюють зруйноване місто. Це до чого, що вчителі, освіта, вони були найменш гнучкими. Вони не хотіли змінюватися, і мені дуже шкода, бо ми зараз бачимо це в окупованому Маріуполі. Це така була довга прелюдія до питання вже про повномасштабку. Я знаю, просто коротко скажу, що ти дізналася про важку хворобу мами напередодні, прямо напередодні, 22 числа, 22 лютого, 23-го ти виїхала з Маріуполя. Ні, 25-го я виїхала. 25-го. Мені треба було забрати документи. Так. Ти зібрала маму, ви виїхали з Маріуполя і більше туди не повернулись. Ні. Ви більше не повертались в місто. Ми знаємо всі, що було далі в Маріуполі, вже, звичайно, там переказувати це дивно. Я чим була здивована, я почитала багато спогадів людей, які були в Маріуполі. І попри те, що там були абсолютно героїчні, унікальні історії, там були люди, які там захищали до кінця, потрапили в полон. Ми самі писали про це дуже такі щемливі історії. Але я читала спогади однієї жінки, вона говорить, що добре, що не писали, мабуть, про те, що творилося в цих підвалах, де сиділи люди, ховалися від бомб, де їх вбивали, прямо в цих підвалах. І вона казала, що українці не знають, скільки там було сепарів, і які, сидячи під бомбами, казали, що нічого, зараз наші доб'ють ваших,
і все буде нормально. Ми вийдемо, і при тому ці самі люди загинули в цих підвалах. Ну, тобто це ж не те, що ці люди були захищені, і через те, що вони це сказали, їх не вбили. Їх вбивали, але навіть сидячи під бомбами в будинках, в яких вони жили до цього мирно, вони так казали. Для мене завжди було загадкою з того моменту, як я почитала ці спогади. Я не могла зрозуміти, що в головах тих людей, які таке кажуть, коли їх будинок і їх дітей вбивають, бомблять. Тому що в Києві все-таки, я абсолютно не ідеалізую Київ, але все-таки, коли сюди прийшли, навіть дуже сильно проросійські люди, вони були в абсолютному шоці і казали, боже, це ж просто, це ж яка сволоч. А от там я таке чула. Чи ти чула таке? І як ти взагалі, чи можеш ти пояснити? Бо це люди, яких ти набагато краще знаєш. Ой, у мене нема пояснення, бо я точно так же в шокі від того, але це дійсно так. І більше того, багато хто казав, що боялися взагалі розмовляти українською в підвалах, тому що прям могли там і побити. І не тільки українською, а навіть і російською, але сказати, що ти там за Україну, боялися. Звісно, що це підвал від підвалу дуже різнився. Угу. І не всюди так було, але це точно так. Я пам'ятаю дуже шокуючий такий момент. Я брала інтерв'ю у чоловіка, який вивозив декілька сотень людей, вивіз із Маріуполя на власній автівці. Він взагалі, він був власником невеличкого ресторану в Маріуполі, і він не збирав волонтерські гроші. Він на це витрачав свої власні. Заправляв машину, закуповував там продукти для того, щоб... І зробив стільки ходок, скільки можна було, поки не закрили взагалі ці блокпости, виїзди з міста. І він мені казав, я після цього ненавиджу людей. Він їх рятував, витягав з Маріуполя, але те, що він бачив і те, що він чув, він змусило його сказати мені, що він після всіх цих ходок порятунку став ненавидіти людей. Саме через те. Через прояви якоїсь ганебності всередині. Людина в стресовій ситуації не стає краще. Якщо ти гівно, ти будеш таким. Якщо ти добра людина, ти стаєш, просто підсвічуєшся ще краще. Війна просто як прожектор показує, хто є хто, але не змінює людей. От що показала ця війна. Він каже, що він бачив людей, які йому в мікроавтобус запіхували телевізори і залишали свою маму, бо вона не вміщалась. Він бачив те. Він бачив, як люди виїжджали і забирали останню їжу. Він їм казав, ви їдете в Україну, там повно їжі. У мене в машині для вас їжа, я все закупив. Залиште тим, хто залишається. Вони ні. Ні, себе. І такі речі. Він змушений, він приїжджаючи в Маріуполь, змушений був ставити якусь охорону біля машини, щоб хтось не підійшов, не звінтив колеса з його автівки, поки він витягав людей, збирав. І це правда. Це правда про людей. І це не правда про Маріуполь, це правда взагалі про людей. Бо і мародерство теж. Про це теж треба казати, бо люди, я не називаю мародерством, коли люди забирали їжу, і те, що потрібно для виживання, це нормально. Але коли ти в місті без світла, газу і води тягнеш телевізор або холодильник, і взагалі невідомо, чи ти дотягнеш ти його до своєї квартири, і чи взагалі зможеш ти його коли-небудь у житті вимкнути, але ти це робиш, то це теж правда про Маріуполь. Коли ми починали писати про ці речі і про людей в підвалах в 22-му році, то ми отримували просто хвилі хейту. Ні, в 22-му році це було дуже сміливо. Тобто реально про це не писали. Про це у нас Маріуполь було місто героєм, і всі, тому ця жінка казала, що добре, що про це не писали, що ви не знаєте, як це насправді було. Але от я це прочитала і думаю, у нас було таке, уявлення міста героя. І чому я говорю зараз про це? Тому що мені здається, що ми не робимо висновки про те, що відбувається. Тому що Маріуполь не останнє місце, яке взяли росіяни. А якщо б ми проаналізували помилки, які були зроблені напередодні, не говорити про те, що погані люди, це вже не має значення, які люди. Вони вже такі,
і частини з них вже немає. І мені якраз здається, що ми дуже часто не думаємо про те, що було зроблено напередодні не так. Школа, як ти говориш, освіта, ті школярі, їх батьки. Ну, тобто ними ніхто не займався. А потім від людей очікували героїзму, якоїсь прояву позиції. Ну, так буває в ідеальних суспільствах. Я хотіла тебе ще запитати, ти казала, що я читала десь, у тебе був друг якийсь, який тебе дуже вразив. І мені я також весь час тепер думаю, от просто проводжу якісь паралелі, думаю, як стаються ці трансформації всіх колаборантів, про яких ми читаємо вже 3-й рік. Да? Ми читаємо колаборанти. Я весь час думаю, і цікаво, ким ці люди були в мирному житті? Вони ж були чимось друзями, вони, можливо, навіть там щось українською розмовляли, а потім так змінилось. У тебе якась є історія про таке? Ти писала, що тебе просто дуже вразило. Да, Андрій Кіор. Це була така болісна, дуже, це був удар, тому що це особиста зрада. І я саме так сприймала себе. І для мене дуже... Хто це такий? Це журналіст, досить відомий в Маріуполі. Він починав кар'єру в газеті «Лічівець», корпоративна газета Ріната Ахметова. Ну, взагалі-то спочатку вона була просто газета комбіната Ілліча. Ахметов туди прийшов пізніше. Потім він став президентом медіахолдингу Ріната Ахметова, тобто керував фактично маріупольським телебаченням, газетою міською, єдиною міською газетою «Приазовський робочий» і телеграм-каналами, онлайн-сайтами, які також належали цьому холдингу. І він був звільнений. Його взагалі-то взяли на роботу для підсилення української позиції телебачення, безпосередньо канал МТВ, яке дуже... Там було просто дуже багато проросійських співробітників. Тобто це Ахметов його найняв свій медіахолдинг? Так, да? так. Потім звільнив. Я не знаю точні причини. Знаю тільки на рівні чуток, але не буду їх повторювати. І він намагався розвивати незалежне медіа у себе в Маріуполі. Він намагався зробити власний телеканал. Це було дуже сміливо. Перший незалежний він називався, тому що він намагався це робити без грошей. І я не знаю, які гроші, кого він там спробував залучати, бо це ж серйозна штука робити телеканал. Але він пробував це робити. І він, крім того, він співав, він знімав документальний фільм, у нього була така студія «Адамаха фільм», він намагався робити документалістику, творча, талановита людина. Тобто відомий майже громадський і діяч, і журналіст, і проукраїнська позиція, українська мова, і все, що всі людина, ознаки. яка зняла фільм про козацький храм у Маріуполі, це він фактично доводив, що місто було засноване козаками, а не греками і не росіянами. І, тобто він робив якесь щось десь, що таке важливе для міста. І раптом я дізнаюсь, я спочатку просто в якомусь із пропагандистських сюжетів російських, які я відстежую з 22-го року вимушена, почула його голос, я його ні з чим не переплутаю. А потім я стала писати йому він не відповідав, дзвонити йому він не відповідав, я стала писати його дружині, і дружина відповіла мені, що да, ми вирішили залишитися. І вона мені казала, я стала питати, чому, як це так, як можливо, бо я дуже хвилювалася. Він під час бомбардування в своєму підвалі, свого будинку, там прихистив біля 80 людей, забезпечував там їх їжею. Вони там співали і концерти влаштовували з доньками для цих людей. Ну, тобто, я дуже хвилювалася взагалі, що там на блокпосту не пропустять. Що таке. І раптом я дізнаюсь, що він вирішив залишитися, ще й робить пропагандистські сюжети. І ким він тепер працює? Уже не ким, його звільнили. Ну, я хочу відповідь дружини сказати. Вона мені сказала, що вони живуть з Україною в серці. І що вони не збираються робити пропаганду російському режиму. Вони просто хочуть показувати місто, як воно відбудовується. Я їй написала тоді, що я би з задоволенням взяла б у нього інтерв'ю, якщо б він погодився. Я хотіла у нього спитати, чому і як. І поставити, до речі, питання, бо він більшу частину свого життя пропрацював на Ахметова. І він знає, що таке корпоративна культура. Він знає, що ти не можеш просто писати про Возрождення. Не можеш, якщо ти працюєш на Росію. І це наївне дуже твердження. Але він відмовився. На жаль, відмовився. І ким він став? Ким я тоді призначив? Його призначили прес-секретарем першого гауляйтера Маріуполя Костянтина Іващенка. Він пропрацював там декілька місяців, потім його звільнили.
тому що росіяни стали заводити своїх людей. Потім кинули самого Іващенка, бо він у нас перший гауляйтер, він алкоголік, відвертий алкоголік, він страждав на це ще і до повномасштабного вторгнення, він був депутатом міськради, всі про це знали. От. І, мабуть, така персона виявилась занадто навіть для росіян. То він зараз просто ніхто, і він намагається, я так розумію, по його постах в Телеграмі, займатися тим, чим він і займався при Україні, щось створювати своє. Але от останнє його повідомлення, тепер він збирається рибний магазин відкривати. То я думаю, що все, кар'єра його громадська діяльність закінчилася. Закінчилася. Для мене це удар. Взагалі вся ця історія саме тому, що ми були дуже близькими друзями. Декілька людей у нас було з колишньої редакції газети «Лічівець». І ми вважали, що ми один одного непогано знаємо. Але виявилося, що не знаємо взагалі. Твоя редакція, я так розумію, я читала якісь пости в Фейсбуці, я так розумію, що вийшло так, у тебе після повномасштабного вторгнення ти виїхала з Маріуполя, ваш один хлопець, журналіст, чоловік, він пішов на війну і вже в квітні його взяли в полон, і він досі знаходиться в полоні у росіян. Одна дівчина воює в ЗСУ. І ще одна точно, те, що я бачила, зараз виїхала в Ірландію і вирішила там залишитися. Так, і ще одна працює, допомагає мені із Гданська. Вона працює, а фактично двоє людей у нас кинули професію взагалі. Це хто? Олена Соколова, Анна Працкова, вони залишили професію. Це люди, до речі, які в 2014 році витягли на собі сайт. Мені здається, що 2014 рік їх сильно зламав. І в тому числі психологічно. А чому зламав? Тому що, знову ж таки, нам здавалося, що в 2014 році Маріуполь вийшов переможцем, його відбили, залишили. А потім ми бачили якийсь там ренесанс, як ти говориш. І мені цікаво, ти навіть в постах писала, що вони, коли почалась повномасштабка, хтось тобі з журналістів сказав, що ми не готові проходити це другий раз. А що саме? Ніхто не знає, через що ми проходили. Це страшно. Ти опиняєшся в місті, в якому у тебе фактично немає колег. Ти не можеш ні на кого спертися, бо навіть окремі проукраїнські люди, які співпрацювали на місцевих каналах або на місцевих сайтах, не готові були публічно підтримати нас через позицію їхнього роботодавця. Ми фактично були одні. І ми були під загрозою. Аня Працкова сиділа в офісі, коли в двері почали виламувати. У нас навіть тривожної кнопки не було. Наш власник Федор Жуков намагався цю кнопку організувати, щоб ми могли викликати поліцію собі на допомогу. Але поліції не було. Не було кому виїжджати нас рятувати. Це було жахливо. І вона сиділа під столом, просто вона залізла під стол, вона дрижала, бо вона просто дівчинка. Вона просто дівчинка і все. Сиділа під столом і думала, взламають вони двері чи не зламають. І що буде, якщо вони зламають? Це були просто якісь розрізнені проросійські маніфестанти чи щось організоване? Це люди, це люди, які виходили на мітинг. Реальні ідейні люди? Реальні, ідейні. У них була своя ідея. Їх було якийсь відсоток цих людей, бо вони були заряджені пропагандою. Вони були дуже агресивні, коли в натовпі. Коли окремо, вони були люди як люди, а коли вони збиралися, це як, знаєте, як має, я не знаю, секта. Бо я ходила періодично, слухала, що там кажуть на тих мітингах. Стоїть жінка, мікрофон, і отак от розкачується, каже, «Это же какой-то ужас!» І отак воно ужас. І декілька разів вона повторює, просто беззв'язні, безсенсорні якісь слова, безмістовні, ужас. І всі сидять і слухають її. Я не знаю, може це якісь технології, но люди, коли оце послухають і їм кажуть, «Все, йдемо бити 0629, італіянська 116А». І натовп йде на італіянську 116А, де був наш офіс в 14-му, і йдуть громити. І от ця дитина сидить під тим столом, абсолютно беззахисна, і вона не знає, чи буде порятунок, чи ні. Це не поодинока ситуація. З цим стикалися ми постійно протягом 2014 року точно. Я хотіла запитати, знаєш, про цей зв'язок.
медійники, у них все життя – це відслідковування своєї аудиторії. Ми збираємо там соціологію, де можемо, Google Analytics, соціологічне дослідження. Ми весь час намагаємося зрозуміти, хто ця аудиторія, для кого ми пишемо, що вони люблять, чого вони бояться, що вони ненавидять. І мені цікаво, як ти відслідковувала, як міняється твоя аудиторія після 22-го року і отам до зараз. Я впевнена, що проходили якісь різні етапи, що ці люди були різні, у них мінялися абсолютно інтереси, пріоритети і так далі. Я думаю, що ти знаєш, чим жило місто і містяни цей час. З 22-го чи з 14-го? Ні, з 22-го. 22-го. Це відбулось фактично одразу. Я можу сказати, що до травня, червня 22-го року я точно знала, що я роблю і для кого роблю. Бо не можу сказати, що я працювала для Маріуполя, бо там не було світла, там не було інтернету, і мало хто міг взагалі прочитати те, що я пишу, ті повідомлення, і контакти були тільки з окремими людьми, які мали або виход на Starlink, або просто могли добігти до вишки Київстару і там зробити... Я хотіла уточнити, здається, цей час ти ледь не одна працювала, чи вас двоє? Одна. Кілька місяців ти одна працювала на сайті, от сама, і в тебе була хвора мама? В мене була хвора мама, моя сестра. І в якому місті це було? З Запоріжжя. Ми виїхали до Запоріжжя, і потім вже, коли там їй зробили операцію, ми трошки відповзли до Дніпра, бо в Запоріжжі ми просто з вікна онкоцентру бачили, як літають ракети, отак от. І було дуже страшно. А після того я стала бачити людей, тих, які виїжджають, і тих, які залишаються. І ми стали мати контакт. Я стала переписуватися. Дзвінки не можна було робити, бо там не було Київстару, але переписуватися, через інтернет зідзвонюватися можна було з багатьма людьми. І я намагалася говорити якомога більше з тими, хто залишається в окупованому місті. Мені хотілося зрозуміти, чому там залишаються, чому вони не їдуть. Бо тоді взагалі здавалося все таким чорно-білим. Я вже зараз бачу відтінки. У 22-му році це тільки чорне і біле. І для мене це було і професійний виклик, тому що дуже важко писати і зберігати об'єктивність, коли у тебе світ поділений на чорно-біле, ти думаєш, от ці хороші, а ці погані, і ти сам в цьому переконаний. І дуже важко тримати себе емоційно, стримувати в текстах, це не випльоскувати ось це. У мене просто почалась дика розгубленість після того, як стала розмовляти з людьми. Мені здавалося, що в 14-му році легко було заплутатися. Де наші, де не наші, хто там на кого напав. Можна було теоретично, а думала, що в 22-му це настільки очевидно, що просто неможливо. От ти писала, да, там питала про підвали. Ну от мені теж було абсолютно очевидно, і я думала, що це просто вороги. Що якщо люди не розуміють очевидних речей, що є диктатор, який вийшов в телевізор, який оголосив, ми ведемо на вас спецоперацію, починає кидати на вас бомби, напускати на вас літаки, і ви тут виправдовуєте його, ви починаєте шукати якісь там помилки в захисті України, що азовці не так стояли, не туди стрельнули, не там щось зробили. І я просто була в шоці від цього. І для мене стала розгубленість. Я не можу навіть свій стан описати. Я була іменно розгублена, бо я не розуміла, для кого я зараз маю писати. Аудиторія чітко розкололась на 3 частини. На ті, хто виїхав із окупації і залишився в Україні, на ті, хто виїхав із окупації і поїхав далі за кордон, і на тих, хто залишився в окупації. А потім почалося ще 4-те розподілення. Це ті, хто виїхали з окупації, стали ділитися на тих, хто виїхав 22-24 лютого, 24-25 лютого, на початку повномасштабки, і не були в блокаді. І тих, хто виїхав після блокади. Тобто фактично це 4 частини аудиторії, яка зараз майже не розуміє один одного. Я не знаю, чи можна це сказати, що це просто вже таке розподілення, таке суспільство, що це просто у нас вже крайні точки такі, я не знаю. Можливо, це просто якийсь тимчасовий негативізм, пов'язаний з пережитим, з цими наслідками психологічної травмою зовсім. Не знаю. Але от по факту, саме в цьому стані наше суспільство, наша громада маріупольська зараз перебуває.
4 різні частини один одного як мінімум не розуміють, як максимум просто ненавидять друг друга. А як ти сама переживала? Ти говориш, що почалась війна, і ти повномасштабна, і ти залишилась одна на стрічці. Я просто проводжу аналогії в Бабелі, в багатьох інших медіа, які я знаю. Люди після початку повномасштабки, я виношу за дужки Маріуполь, те, яка була окупація, що відбувалась, писати в Маріуполі вже було нереально, ніхто не чекає ні що. Але от колеги, які твої, можливо, виїхали, хто мав можливість виїхати, як ти взагалі переживала, те, що ти залишилась одна? Хтось же міг з твоїх колег продовжувати писати разом з тобою? Звичайно. Тобто я знаю 2 людей, які пішли в ЗСУ, а інші куди ділись? От з Оленкою, до речі, спілкувалася про це. Олена Соколова, вона зараз в Ірландії. І от ми зустрілися, і в 22-му році у мене була особиста образа на неї в тому числі. І вона каже: ми ж тебе предали, ми ж тебе бросили. А вона так мені казала. Але я в 24-му, я в 22-му – це різні люди. І у мене немає образи. Немає. Тоді була? Тоді була. Да, а чому була. зараз немає? Тому що відчуття людей, команди, воно робить, я не знаю, мені здається, що ностальгія по тих часах, коли ми працювали як такий єдиний організм, вона сильніша, ніж будь-які образи. Але знаєш, чого у тебе питаю? Тому що я якраз по твоїх постах бачила, що зараз у тебе немає образ на твоїх колег. Я бачила вже фотографії. І я думаю, що, можливо, на твоєму прикладі зрозуміти, а яким чином, ти кажеш про розділення людей, про образи, ти ж змогла пробачити. Наприклад, мені, мабуть, там було б важко пробачити. У нас вся команда Бабеля, фактично, вона залишилась, і всі працювали вночі, вдень, в різних містах, в Києві хтось лишився, хтось з Коломиї, хтось там, не знаю, з Ужгорода чи з Львова, з різних. Але це важко, коли тобі залишають в найважчий момент життя. І кожен по-різному ще сприймає, що для кого зрада. Виїхав з міста, виїхав з країни, залишив робоче місце, по-різному. Що тобі дало це можливість пробачити? Розуміння людини. Я думаю, що це просто виключно розуміння людини і причини, чому вона робить так, а не інакше. Бо я знаю там конкретно оцю нашу Оленку, яка мала купу проблем особистих, не пов'язаних з роботою. Ця ситуація, вона втратила все. Її будинок демонтований до котловану, і у неї не було ніяких збережень фінансових. Ця країна, де вона зараз, дала їй можливість не просто відновити своє фінансове становище і якось налагодити такий побут, а і вирішити безліч особистих проблем, які вона не могла вирішити. І для неї це був такий переламний момент, коли вона дуже багато, навіть пластику лиця зробила. От настільки вона вирішила змінити докорінно своє життя. І коли вона мені це каже, я її розумію. Просто по-людськи, по-жіночі, я її розумію, як людина. І мені здається, що саме це, коли ти починаєш витягувати з себе, відкидати оцього борця за Україну і залишатися просто людиною, яка має свої власні почуття, оце дає сили зберігати якусь рівновагу і пробачати. Так мені здається. Дуже б хотілося останній блок присвятити нинішньому Маріуполю. Ти про нього знаєш, тому що в тебе якісь люди, які там залишилися, я думаю, з тобою спілкуються. Ми зараз багато чуємо про те, що ми втрачаємо місто, втрачаємо людей. Звичайно, фізична окупація, відсутність зв'язку, і люди бояться. Але, знаєш, мені дуже дивно завжди, коли говорять про українські міста, про українських людей. Вони вже прожили 2 роки, да? От Маріуполь 2 роки повних точно вже окупований. Вони 2 роки там прожили, і вони все вже звикли до Росії. Мені це завжди дуже дивно чути, коли я це чую, наприклад, про людину 20, 30, 40, 50, 60 років. Ви ж попередні 58, 48, 38 прожили в Україні. Не можна ж сказати, після того, як ти 2 роки прожив в Росії, в окупованій території Росією,
все, ти знаєш, я вже росіян. Ну, типу, ну тоді ви що? А українцями в 30 разів більше чого не стали. Як це відбувається? Як ти це відчуваєш? Що реально люди за 2 роки... Я розумію, коли люди за кордон виїхали і говорять, ну все, ми тут адаптувались. Я розумію, чому так говорять. Тому що вони просто звикли до нових, кращих умов життя, якщо вони кращі. І вони просто не хочуть повертатися. Але в Росії там є також свої нюанси. Ну чому говорять про те, що місто втрачене, якщо 2 роки, як його немає в Україні? Я думаю, що місто не втрачене. І якщо або коли буде деокупація, то люди дуже швидко будуть змінюватися. На жаль, така людська природа, що люди пристосовуються. Це ти 60%, про які ти говорила, Я про ці 60%, да. Але що цікаво, що я спостерігаю. Мені здається, що чим довше триває окупація, тим менше вона подобається тим, хто її вітав. Люди погано, не дуже люблять зізнаватися в тому, що вони помилялися. Я знаю, що дуже небагато людей, взагалі дуже сильні люди, які можуть сказати, я був неправий. Частіше за все вони будуть мовчати і або доводити, якісь знаходити, шукати аргументи на свою користь, щоб ж тільки не визнавати в тому, що вони помиляються. Так от такий аргумент більшість тих, хто зараз в окупації в Маріуполі, знайшли. Вони кажуть, що той бардак і хаос, а там дійсно дуже багато бардака, хаосу і повний правовий нігілізм, так от вони це виправдовують тим, що ми ДНР. Вони кажуть, ми ж ДНР. От якщо б нас зробили частиною Російської Федерації, їм кажуть, ви ж частина Російської Федерації, вас же в Конституцію записав Путін. А вони кажуть, ні, нас же спочатку включили в ДНР, а вже ДНР взяли. І тут всім керують ДНРівці. Вони хотіли окремо Маріуполем в Російську Федерацію. Вони хочуть до Ростова, насправді. Це така фішечка. От якщо б ми були частиною Ростовської області, а не ДНР, то у нас би тут і нас би не кидали з квартирами, і каналізація б запрацювала, і гроші б тут всім би виплатили. Тобто у них така не до Росії. Не до Росії. Краще, в нормальній Росії все було нормально. Да. Це така філософія у них зараз. Вони цим виправдовують все, будь-який негаразд, який там відбувається. Мені пощастилося поспілкуватися з жінкою, яка нещодавно виїжджала до Києва вирішувати свої особисті питання і повернулася знову в окупацію, тому я не буду її називати. А як це зараз відбувається фізично? Фізично дуже складно. У неї є російський паспорт, тому що неможливо жити в окупації, не маючи цього паспорту. Це ілюзія, неможливо. І вона їхала 3 доби. Спочатку через Росію? Через Росію, Новоазовськ, Мінськ. Через Мінськ. Вони проходять 2 фільтрації. Одна на кордоні з Російською Федерацією, на кордоні з так званою ДНР і Російською Федерацією, бо кордони нічого ніхто не відміняв. Таможені пости, все це працює. От. Потім вони їдуть на Мінськ. В Мінську ще одна фільтрація. Потім вони їдуть на Варшаву. А вже з Варшави роз'їжджаються хто, куди, кому потрібно. От вона виїжджала, ми з нею спілкувалися, і вона каже, що в Маріуполі дуже багато людей, які розчаровані тим, що відбувається, але не кажуть вголос. Кажуть, що не радить нікому повертатися туди, не тому, що там побудували якісь... Не тому, що там диктатура і Росія, да? Да, а тому, що там просто інші люди. Просто інші люди. Вона розповідала мені про сусідів, які у нас, там ми з нею жили на одній вулиці. І вона зараз почала розповідати мені про те, хто тепер живе в наших будинках, які там люди. Є родина з Лисичанського, є родина з Єнакієво, є родина з Луганська. Хтось там десь втратив, там хтось приїхали сюди, побачили порожній будинок, зайшли там, починають якось домовлятися з власниками, там дайте нам довіреність, що ми тут можемо жити. І починають пускати коріння вже на цих будинках. Вони вважають, що власник ніколи не повернеться. Вони відчувають там своїми власниками. Вона каже, що вона мені розповідає це все. А у нас була дуже дружня вулиця, приватний сектор, всі ми багато, декілька поколінь жили там, змінювалися. І товаришували наші бабусі, потім наші батьки, і потім ми з дітьми. І я розумію, що на моїй вулиці не залишилось людей, яких я знаю. І вона каже, що от
це загальне відчуття про Маріуполь. Мова не тільки про там башкірів, ще там хтось, там росіян, які заїжджають, куповують нерухомість на морі, так вони кажуть. Що це ще і проблема тих, хто приїжджає з інших окупованих, раніше окупованих територій Донеччини та Луганщини. І це просто інші люди, і інший всесвіт, і ти відчуваєш себе чужаком, попри те, що ти навіть можеш десь вгадати якісь там будівлі, які ще там зберіглися. Це одна історія. І друга важлива реч, про яку вона мені сказала, вона вважає, що тих людей, які там залишаються, не всіх, але більшість Росія просто купила. Бо вони спостерігають, що там пенсії більше, ніж в Таганрозі, наприклад, або більше, ніж платять Росія вже своїм громадянам в Ростові-на-Дону. Угу. Тобто дуже великі пенсії, це там близько 25-30 тисяч рублів, ну десь там 10-15 тисяч гривень. Угу. Це багато. Це багато для нас, для України. І люди... А ціни там ті самі? Ціни виросли. Але навіть поруч з таким зростанням цін, ці от пенсії, а пенсіонерів там все ж таки більшість, їх влаштовує. Крім того, багато хто з них продовжує отримати українську пенсію. І вони не відчувають фінансових проблем. Більше того, дехто з них допомагає своїм дітям, які виїхали в Київ, наприклад, фінансово. І такі випадки є. Я знаю таких людей. Тобто людина знаходиться в окупації і допомагає грошима своїй доньці і онукам, і 2 онукам, яка виїхала в Київ і орендує тут квартиру. І він кличе її назад, бо каже, ну, а скільки ж ми будемо так допомагати? Дуже. А молоді там є робота? Роботи там взагалі нема. Там тільки будівництво. Будівництво – це важка робота. Вона непогано оплачується за російськими мірками, але це для чоловіків. Жінкам, якщо ти лікар або вчитель, у тебе буде робота. Все інше, ну, навіть в магазині нема стільки вакансій, там нема стільки магазинів, щоб працювати, то для жінки дуже важко знайти роботу. Ну, чоловікам тільки будівництво, вони там працюють по 12 годин з одним вихідним на тиждень. Ну, при тому дехто... А мобілізація? Про мобілізації там нема. Нема? Ні. Попри те, що там у нас багато інформації з'являється. Ну, я якраз про Маріуполь не чула. Донецьк, Луганськ, було багато. Я думаю, що Донецьк, Луганськ – це території, які були окуповані 2014 року. Там вигрібали чоловіків з 22-го року тотально. І там реально проблема для новоокупованих територій. Мені здається, що Путін боїться цих територій. Боїться людей. Ну, поки що це така політика... Не чіпати, не збурювати. Хоча я знаю випадки, коли людей відправляли на підприємствах, з університету, який залишився на окупованій території, ну, псевдоуніверситет. Да? Я знаю людей, яких 35 років чоловік його мобілізували. Але це не тотальне і не масове явище. Всіх зараз, ну, вони всі стають разом з російським паспортом, вони зобов'язані скласти присягу на вірність Росії і стати на військовий облік. Без цього їм погрожують забрати російське громадянство, тому вони зараз це все роблять. І нова фішечка, коли хтось з наших намагається повернутися в окупацію через Шереметьєво, їм стали ставити в Шереметьєво чоловікам таке питання, чи будете ви ставати на облік, йти до війська, захищати Російську Федерацію. Якщо ні, то відмовляють у пропуску. Це теж, я думаю, що все одно цим закінчиться. Ну, звичайно, це питання часу. У мене таке питання. Я бачила одну таку річ, я ніде більше не зустрічала, що росіяни, коли прийшли в місто, вони викопували тіла з цих всіх хаотичних могил, да, коли людей закопували прямо в дворах, викладали на вулиці. Це у тебе десь є. Або ти писала, або стаття на сайті, щось з цього, що я перечитала. І вони викладали ці тіла, і вони лежали прямо на вулиці, люди ходили, тіла, звичайно, вже були там після якогось часу в землі, їх було дуже важко опізнати, по якихось речах, у прикрасах. Люди не намагалися пізнати, це взагалі був якийсь такий, ну, на вулиці морг, там був сморід.
І мене дуже вразила ця картинка, я про нього не чула. І знову ж таки, знаєш, мене дуже шокувало, що люди ходили серед вбитих цих людей, а потім йшли і працювали на росіян, там, несли їм документи і так далі. У мене якось, не знаю, мені це здається, це якась постреальність. Оце місто перетворено на морг, а потім, принесіть нам документи, ми вам, може, якісь компенсації заплатимо. Ми з вами не знаємо, в якому стані взагалі психічному, психологічному знаходяться там люди. Ми не знаємо. Реально. Я просто розмовляла з цією жінкою, да, про яку я казала. Вона каже, що вона їде в київському метро, і їй здається, що всі на неї дивляться. Я говорю, та ти що? Та ні, ти вигадуєш в метро. В метро ніхто ні на кого не дивиться. Взагалі нікому. Вона, ні, вони, мабуть, я якось відрізняюся. Мабуть, по мені видно, що я звідти приїхала. Я впевнена, що люди там з глибокими травмами, про які ми не знаємо. Якщо ти вимушений там залишатися, і ти не їдеш, ти все одно маєш щось для себе вигадати, щоб примирити себе з реальністю. Ну, все одно. І кожен щось вигадує своє і якось пристосовується. Я думаю, що це впливає, це дуже впливає на людей. Нещодавно в телеграм-бот нашого сайту написала жінка, вчителька. Вона сказала, що вона в окупації, що вона працює, і що у неї діти спитали, учні, а от ви кажете, що тут людей вбивала Україна, ми ж з вами та знаємо, що це робила Росія. І вчителька каже, що так, як і більшість вчителів, які зараз в окупації і працюють, що зараз безпечно казати саме отак. Тому, дітки, ми з вами будемо казати саме так, що всіх вбила Україна. Тому що так безпечно. Я думаю, що ця історія з окупації, єдине, чому вона може навчити і дітей, і людей, і дорослих, це брехати. Брехня стає нормою. І це страшне. Мені дуже, дуже страшно думати про те, як ми будемо з цим боротися після деокупації, як це все перелаштовувати. Бо ці уроки виживання, що брехня рятує, і брехати – це добре. Це непроста історія. Це те, з чим особливо дитина буде жити все своє життя. Ще одне, знаєш, також у тебе на Фейсбуці я побачила, були фотографії, як актори драматичного театру Маріуполя вийшли на суботник з граблями, з лопатами, і їх сфотографували. Там справді така цікава фото, я думаю, ми його покажемо. Вони стоять на вже вичищеному, там нема що чистити, їх так вони стали, їх сфотографували, така фотографія. І мене це також дуже вразило, тому що, і знову ж таки, я зараз це не говорю, того, що це Маріуполь. Ні. Я взагалі якраз вважаю, що Маріуполь – це Україна, така сама Україна, як інша Україна. І мене просто дуже вразило, що, знаєш, коли ми всі розуміємо, що в цьому драмтеатрі вбили людей, дітей, і це просто якась просто неймовірна по масштабам трагедія країни, що ці люди з драмтеатру, замість того, у них був вибір виїхати чи залишитись, вони залишились, і мало того, зараз їм зроблять з ними ці фото. Я не думаю, що вони дуже хотіли, щоб з ними зробили ці фото, чесно. І вони ж не стали якимись олігархами, щоб за такі гроші, що там варто було терпіти. І мене теж дуже вражають ці картинки, тому що я розумію, наскільки це таке, якесь психологічно-моральне насильство. Я не думаю, що всі кончені колаборанти. І, мені навіть важко уявити, в яких умовах всі живуть. Це такий тотальний страх, тотальна покора, а когось купили за гроші, і може цим людям комфортно. Я не буду питати, чи думаєш ти, що Маріуполь звільнять, це все, навіщо про це говорити, це все не в твоїх і в моїх силах. А ти зразка 24-го року хочеш повернутися в Маріуполь, коли його деокупують? Ні, я не хочу. Я ніколи це ще не казала вголос. Тобто я казала рідним і друзям, отак, щоб на камеру ніколи не казала. Але я не хочу брехати, от що. Я хочу щиро казати. Я повернусь в Маріуполь, де окупований, для того, щоб налагодити якісь процеси, для того, щоб створити нову редакцію сайту із молодих, креативних, прогресивних людей, які захочуть працювати.
Але особисто я не зможу з декількох причин. По-перше, це дитина, молодший син. Він дуже великий патріот своєї України. Це не той, хто в 14-му родився? В 13-му. В 13-му, це да? він, да. Це він. Зараз 11 років. Він співає гімни, і він радикально проукраїнський. І я не уявляю собі, як я буду його саджати за одну парту з дитиною, яка зростає зараз під російськими триколорами, яка в класі має там парту героя, оце нова тенденція, да? І з пам'ятником Мотороли і прочі. Я просто не розумію. Я думаю, що він буде просто битися щодня з кожним, хто скаже якесь погане слово в бік України. Я не хочу йому такого життя. І, по-друге, за ці роки, що ми тут живемо, ми вростаємо тут все одно, і у нього, на відміну від мене, є своє ком'юніті, у нього вже друзі там, і футбольник в Києві. Да. І він дуже швидко соціалізується, і веде таке, знаєте, світське життя, якого в мене немає. Його там запрошують постійно, якісь заходи, дні народження. Він не сумує вже за містом за ці 3 роки. Він будує нове життя. І я не зможу його вирвати отак з корінням і сказати, отут будеш жити, де кожен метр може бути там міна, де тут поруч можливі антиукраїнські люди, з якими не треба там розмовляти. Я просто боюсь цього агресивного середовища для себе. Але якщо була можливість просто працювати, то я б щось би робила для свого міста. Мені дуже, дуже шкода, що так сталося. Шкода – це навіть таке не те слово. Мене бісить несправедливість. Мені хочеться прямо просто аж сильно зазирнути в очі тим, хто займає чуже житло, хто будує там свої кар'єри, хто краде чуже майно, і хто здавав проукраїнських активістів. Таких всі є. Мені хочеться заглянути цим людям в очі. Просто хочеться, щоб щодо них відновилася справедливість. І це прям роз'їдає. Навіть не те, що там Маріуполь окупований, а те, що несправедливість жива, що вона є. Знаєш, дуже цікаво, ми багато пишемо про міжнародне право, про війни у всьому світі, як вони закінчуються. І говоримо з фахівцями, прокурорами, які потім ведуть міжнародні трибунали, юристами, адвокатами, там, обвинуваченими, МКС і так далі. І вони часто говорять фразу, що війни закінчуються тоді, коли торжествує справедливість. До цього люди не можуть, вони не закриють тему війни. Війна тільки тоді, коли люди відчують, що справедливість встановлено. До цього вони будуть цим жити. У мене останнє питання, що буде з твоїм сайтом? Сайт живе, поки є люди, які його читають. Зараз таких людей з кожним місяцем стає менше. І у мене є пояснення, чому так відбувається, тому що, по-перше, ці групи, про які я казала, особливо 3, вони як атоми з однаковим зарядом, просто розлітаються, відштовхуються один від одного, і чим більше та відстань, тим менше вони взагалі зацікавлені дізнаватися, що відбувається в окупації. Я спілкувалася з маріупольцями в Ірландії, вони не хочуть знати новини про рідне місто. З тими людьми, звісно, з якими я поспілкувалася. Бо їм болісно, їм болить, що їхнє майно втрачено, їм болить, що деякі їхні друзі там їх шантажують різними питаннями. Ця несправедливість. Тому вони просто відрізають це, щоб не боліло, і намагаються вбудовувати нове життя. Люди, які залишаються в окупації, ми їм стаємо нецікавими, бо ми нічим не можемо, бо вони краще знають життя Маріуполя, ніж ми знаємо про це життя. І тому я думаю, що якщо окупація буде тривати там ще роки, то сайт просто помре. Помре разом з тим містом, яким воно було раніше. Я не думаю, що це трапиться прямо завтра, і я не думаю, що це буде безповоротня смерть. Я сподіваюся, що буде така, реінкарнація, як ото Фенікс.
і що разом з деокупацією ми відновимо і сайт. Але я, чесно кажучи, не вірю в те, що можна працювати довго на окуповану територію з таким великим, з КПД, з хорошим таким КПД. Бо я втрачаю контакт зі своєю аудиторією, я це відчуваю і не хочу витрачати час на те, щоб це була зайва робота. В порожнечу. Не дуже оптимістична нота, але було б дивно, якби у нас це закінчилось на чомусь веселому. Я тобі велике дякую за розмову, щоб сайт жив, і щоб ти хоча б мала можливість повернутися в Маріуполь, а потім будеш сама вирішувати, так чи ні. Дякую.